Ви втекли від війни в Україні і тільки недавно приїхали до Норвегії? Цей фільм розповість вам про те, що відбувається, коли ви подаєте заявку на отримання колективного захисту. Важливо, щоб ви знали про директорат у справах іноземців, скорочено ЮДІ. ЮДІ відповідає за розгляд вашої заявки. І саме ЮДІ вирішує, чи маєте ви право на отримання колективного захисту. Перше, що вам слід зробити, це звернутися до Національного центру реєстрації біженців. Більшість людей, які подали заявку на отримання захисту, перебувають тут, у центрі реєстрації, перші дні в Норвегії. Якщо ви прибудете в іншу частину Норвегії, то вам потрібно звернутися до найближчого відділку поліції. Але часто вас все одно відправлять до Національного центру реєстрації. Тут ви знайдете безпечне місце для проживання. Ви отримаєте їжу та напої. І також вам буде виділено ліжко для відпочинку. Протягом перших кількох днів вам доведеться пройти багато етапів, але вам також потрібно буде багато чекати. Перше, що вам потрібно зробити, це зареєструватися в поліції. Поліція попросить вас пред'явити ваші документи, що посвідчують вашу особу. Якщо у вас немає таких документів, розгляд справи триватиме довше, адже поліція, крім іншого, має здійснити додаткові розслідування. Важливо знати, що надання неправдивих свідчень чи приховування інформації від норвезької влади карається законом. Поліція візьме у вас відбитки пальців та сфотографує. Поліція використовуватиме цю інформацію для того, щоб зареєструвати вашу заявку на отримання колективного захисту. Існують правила щодо того, хто може отримати цей вид дозволу на проживання. Але вашу заявку розглядає не поліція. Це робить ЮДІ. Ви можете довіряти норвезькій поліції. Вони будуть відноситись до вас з повагою та розмовляти з вами у безпечному середовищі. Під час вашої розмови з поліцією також буде присутній перекладач, який володіє як норвезькою, так і вашою мовою. Кожен, хто просить притулку, повинен також пройти перевірку на туберкульоз. Багатьом із вас потрібно зробити рентген верхньої частини вашого тіла, як частина обстеження. Це також буде зроблено в центрі реєстрації. Якщо ви захворієте, то ви можете поговорити з лікарем або медсестрою. Ви отримаєте інформацію від незалежної нейтральної організації, яка розповість вам про ваші права та обов'язки. Такого роду зустріч буде проведена в групах разом з іншими особами, які подали заявку на отримання колективного захисту. Після успішного завершення всіх обов'язкових процесів у центрі реєстрації біженців вас направлять до одного із притулків для біженців, де ви очікуватимете на рішення. Притулок для біженців є безпечним місцем для вас. Вам буде надана фінансова допомога, допоки ви будете там знаходитися. У притулку для біженців діють певні правила, і їх важливо дотримуватися. Перебування в притулку для біженців є добровільною пропозицією
ви не зобов'язані там залишатися. Однак, якщо ви вирішите переїхати і жити в іншому місці, то вам необхідно ознайомитися з відповідними правилами. Після того, як відповідь на вашу заявку буде готова, UDI повідомить вас, надіславши рішення на вашу цифрову поштову скриньку. Якщо у вас її немає, то вам надішлють рішення поштою. Якщо ви зміните вашу адресу, то важливо повідомити про це поліцію. Якщо ви не проживаєте в притулку для біженців, ви повинні пам'ятати, що потрібно вказати ваше ім'я на поштовій скринці. Незадовго після того, як ви отримаєте колективний захист, ви дізнаєтесь, в який муніципалітет ви будете поселені. Працівники притулку для біженців нададуть вам інформацію про це, але працівники притулку не вирішують, де ви будете жити. За це відповідає директорат з інтеграції та культурно-етнічної різноманітності – ІМДІ. Проживання в муніципалітеті, який вам було виділено, є добровільним. Тому, якщо ви вирішите жити в іншому місці, то ви повинні забезпечувати себе самостійно. Коли ви переїжджаєте до муніципалітету, який вам виділив ІМДІ, у вас будуть як права, так і обов'язки. Вам буде виділено куратора, який буде вам допомагати, і ви дізнаєтесь багато про Норвегію. Якщо у вас є додаткові запитання, ви можете знайти більше інформації на цих вебсайтах.